Mai puțin patină cu gheata. Ia vizu Jesus. Se pesa, se pesa, se pesa.
Thank you.
Одного так запияти він. За Іван Спеціально. Дякую, я купив кулі за 30 гривень. А я ще не там. А ти там мені прямо, де стерки у мене. Орле кене. Відно.
Megabox. Misko, kaj je ženati, Misko?